Телеканал «Твій Плюс» готує до ефіру новий спецвипуск медіамарафону «Цінуємо українське» у комунальному вищому навчальному закладі «Херсонська академія неперервної освіти». Опісля покладання квітів до пам'ятного знаку колишньому керівнику установи Лідії Чорноостровець ми вирушили до академії разом із депутатом Херсонської обласної ради, головою постійної комісії з питань законності та правопорядку, боротьби з корупцією, рейдерством та контролю за діяльністю правоохоронних органів Валерієм Літвіним. Дізнавалися про сьогодення колективу, новітні розробки, проблеми вчителів регіону, які зараз підвищують тут свою кваліфікацію та перспективи розвитку установи. Актуальних тем порушили чимало. За умов карантину та дистанційного навчання вимоги щодо якості освіти залишаються незмінними. При цьому для жителів віддалених районів дуже болючими є транспортні питання, складнощі із професійними консультаціями на місцях тощо. При цьому саме Херсонська академія неперервної освіти надає дуже суттєву допомогу вчителям області. Просто низький уклін вам, ті, які працюють у цьому закладі, від нас усіх педагогів. Дякуємо. Післядипломна педагогічна освіта на Херсонщині розпочала свою історію 27 травня 1944 року, коли було засновано Херсонський обласний інститут удосконалення вчителів. Сьогодні академія продовжує висококваліфіковано виконувати свою просвітницьку місію, але при цьому має чимало проблем. Діяльність профілакторію, стан даху, пожежна сигналізація, організація конкурсу «Вчителі року» – і це далеко не повний перелік. Є сподівання на їх вирішення завдяки спільним зусиллям. Услышал много вопросов о проблемах, о которых не знал. Я думаю, сейчас мы это все систематизируем. Хотелось бы услышать ответы от наших властей, которые сейчас возглавляют коммунальное хозяйство, города, населенные пункты, головы ОТГ, почему такие вещи происходят в отдельных отраслях. И я думаю, что мы сначала услышим их, а потом будем вносить нужные коррективы. Цього дня порушили чимало болючих питань, зокрема, можливості допомоги важкохворим дітям, відключення світла, чорний піар, право вибору дистанційного чи офлайн-навчання, харчування учнів, проживання вчителів у сільській місцевості. Така зустріч була досить корисною та цікавою для всіх її учасників. Я впевнений в тому, що такі зустрічі, вони дають натхнення людям, це не вчителям, висвітлюють, да, рівень поваги, да, людей до їх проблем, до їх труднощів, до їх бажань. І впевнений в тому, що сьогоднішні питання, які розглядалися, самі різнопланові питання. Вони будуть розглядатись з участю, як він запросив, наших фахівців, які б могли пояснити, чому і як, і що треба робити для того, щоб колеги Валерійовичі не гаяли час, а працювали над тим матеріалом, який буде корисним для всього депутатського корпусу. Для надання адресної допомоги вчителям Валерій Літвін обіцяв розглянути можливість створення на базі Херсонської академії неперервної освіти юридичної консультації. Отож, є надія, що відтепер педагоги з усієї області зможуть тут не тільки підвищити свої професійні навички, покращити стан здоров'я, але й отримати фахові правові консультації. Слідкуйте за матеріалами телеканалу «Твій Плюс».